Пустіть народного депутата! Пустіть народного депутата! А ми ніколи на голову вилізли. Та просто відійди в сторону. Заходіть, Сергій Ніколаєв. Сергій Ніколаєв, заходіть. А ви кому? Коболєв. Його ні одного місця сьогодні. Нічого взагалі не має права. Ми ж не перескажаємо, ми спрашуємо, ми вам даємо інформацію. Ти ведеш? Давай, помічник народного депутата. Не маєте права перешкоджати. Порушення закону. Він має доступ до поверху керівника уряду. Його, мабуть, далі спецдосвід, він має доступ. Ні, відповідно до чинного до закону України, про статус народного депутата, помічник народного депутата України має право доступу до будь-якого кабінету, крім кабінету президента України і генерального прокурора. Далі поїхали. Хто у нас там ще помічник є? Ну, не помічник, я ж можу представити. Я депутат обласного виспілки. Ну, не пропускаю. Обласна рада, точно, ні. Будь ласка. Леонідович. Тримайся вище. Так, все? Ви чекаєте. Поверх. Який поверх? Я прийду, я вийду.